Але чи справді це буде вигідніше, ніж спробувати здолати корупцію на держпідприємствах? Давайте запитаємо про це Тимофія Милованова, власне, міністра економічного розвитку, торгівлі та сільського господарства України. Пане Тимофію, я дуже радий вас привітати у цій студії. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Ви є прихильником приватизації та зменшення втручання держави в економіку. Але погодьтеся, і противників у вас теж дуже багато. І от вони говорять, що подолати корупцію на держпідприємствах, ну, цілком можливо. То все ж таки, чи дійсно немає якогось механізму тотально побороти корупцію на держпідприємствах і просто, ну, якусь меншу частину продати в результаті аукціону? Ви праві, існує. І він буде задіяний. Ми створюємо фонд національного багатства. Туди переходять стратегічні підприємства, але також підприємства, де держава може заробити. Тобто вони, можливо, і не потрібно їх приватизовувати, тому що вони є прибуткові, або їх можна вичистити. І щоб дійсно там корупцію побороти. Що для цього потрібно? Потрібні наглядові ради, потрібні конкретні хороші директори, потрібна звітність, потрібна прозорість, потрібно все сучасно. Потрібно, по суті, слідкувати за власністю держави. Але в нас не можна, з 4000 підприємствами, не можна навести порядок одночасно в усьому. Тому ми фокусуємося. Оці 200 підприємств, а насправді на першій фазі буде більше, може 600-700 підприємств, вони будуть в цьому фонді. А те, що менш важливе для держави, то, що досить часто там вже майже нічого не залишилося, то передається на приватизацію. Зрозуміло. Ну, а якщо говорити про наступний рік, то про які суми ми можемо говорити, які надійдуть до державного бюджету від цієї приватизації? В бюджеті стоїть 6 мільярдів гривень. Ця сума, вона не відображає все, що ми вважаємо можна отримати від приватизації. Тому що сама приватизація, вона теж не займає один рік. Хороші підприємства, гарні підприємства, їх потрібно готувати. Їх потрібно навіть ті підприємства, які будуть переходити до приватизації, потрібно знайти власника майбутнього, потрібно знайти інвестиції, потрібно перебудувати якийсь процес, потрібно очистити навіть там від корупції. Тому що ніхто не купить корумповане підприємство. Тому ви праві, що дійсно від корупції в будь-якому випадку потрібно вичищати і ті підприємства, які залишаються в державі, і ті, які будуть приватизовані. Тому 6 мільярдів – це тільки на наступний рік, це приблизна сума. Може бути більше, може бути менше. Але на роки пізніше, я думаю, Пане буде ще більше. А чи не може бути нуля? Ну, ви не перший уряд, який закладав у бюджет наступного року гроші від приватизації, рік проходив, розводило руками, ну, не вдалося. Чи впевнені ви, що цього разу вдасться все ж таки? Залежить від нас. Ви праві, що кілька разів вже закладали 17 мільярдів гривень, а потім були взагалі або нічого, або там 100 мільйонів, ну, копійки порівняно. Великі гроші, але порівняно зовсім не те. Це залежить від того, як гарно спрацює уряд. Якщо уряд не побоїться по-справжньому бороти корупцію на цих проблемних великих підприємствах, то тоді дійсно можна знайти інвестора і приватизувати. А якщо побоїться, чи не стане мужності, ну, тоді буде та сама історія. Що буде з земельною реформою? Сьогодні у Верховній Раді вже пішли чутки, що депутати можуть і не встигнути до Нового року розглянути законопроект у другому читанні. Це демократія. Це добре, що є 4300-4350 правок. Їх потрібно всіх розглянути. Це право кожного депутата подати правку і право парламенту відповісти на цю правку. Тому скільки цей процес займе, мені невідомо, і буде дуже цікаво подивитися, як воно буде відбуватися. Коли тоді можна буде чекати рішення? Вже навесні, як ви думаєте? Я думаю, що кілька місяців, да, якщо кожну правку будуть розглядати. Але, можливо, їх якось згрупують. Мені зараз важко сказати, але я радію, що це таке питання дійсно, ну, давайте, дуже... Зрозуміло. Давайте і це питання переведемо в гроші. Яка користь буде економічна, як ви вважаєте, ну, хоча б у перший рік від легалізації ринку землі? Ми очікуємо, що в перший рік, і це тільки буде 3 місяці ринку землі, останні, тому що ринок землі починається з жовтня, з 1 жовтня 2020 року. Чому так? Чому не зразу? Для того, що ми хочемо після того, як зберуть врожай, щоб не зупинити процес всередині року. І для того, щоб був час підготувати ринок землі до запуску. 0,23 додаткових відсотки буде до зростання валового внутрішнього продукту. Це достатньо суттєво. Ну, в грошах це приблизно мільярд-два.
Я думаю, за нашими оцінками, там, ні, це кілька мільярдів, це 8, 9, 10 мільярдів. Дивіться, сьогодні, на сьогоднішній день, ну, де-факто, все ж таки, люди вже навчилися заробляти непогані гроші на ринку землі, да? Держава щороку отримує від експорту нашого врожаю мільярди гривень. Чи не зламає, ну, хоча б у перші роки, да, наприклад, нова земельна реформа, уже усталені схеми, і держава може втратити щось? Ні, вона... Про такі ризики ви не думаєте? Ризики є, ми працюємо, щоб цього не допустити. Що вона зламає? Вона зламає оцей ринок тіньовий. Там, де, знаєте, от то, що називають чорний агрохолдинг, да? На державних підприємствах нібито нічого не вирощується, насправді вирощується, в тьому обробляється і так далі. І це досить, до речі, несправедливо до тих фермерів, які в чисту працюють, в білу і платять податки. Але на що ми робимо всі разом, вся країна, реформу землі? Я би навіть не казав про ринок землі, тому що ринок землі сьогодні є. Ну, де-факто є. Де-факто, він трошки такий перекручений. Ви правильно кажете, що працюють люди, да? Ми хочемо, всі разом, ми хочемо, щоб в агрогалузі з'явилися довгі і дешеві гроші. Для того, щоб люди, які працюють на землі, могли інвестувати не тільки в щось просте, ну, воно і так складно, але в просте вирощування зерна, ну, виростили, а в переробку. Да. А для цього нам потрібно, щоб був власник. Пане міністре, ще одне питання, яке, як я вважаю, має бути дуже болючим на сьогодні для Кабінету міністрів. Вчора вам під будівлю уряду люди приносили капці. Я маю на увазі ошуканих, напівошуканих на сьогодні вкладників однієї з величезних будівельних компаній «Укрбуду». Уряд думає щось робити, як підстрахувати цих людей? Все ж таки це напівдержавна компанія. Чи буде і далі грати в цю гру непомічання цієї проблеми? Поки що виглядає так, що цю проблему уряд не помічає. Уряд має відповідати за справедливість. Тому ця проблема, як і будь-яка інша проблема, це є також відповідальність уряду. І задача уряду – знайти правильний механізм. То може бути правоохоронні органи, то може бути якась фінансова рішення, то може зміна законодавства. Але наша задача – захистити людей і відновити справедливість. Ну, звісно, ці люди потребують цієї справедливості. Ви можете сказати, що ну, вони можуть більш-менш спати спокійно, що уряд про них не забуде, і все ж таки люди дочекаються свого житла? Ми зробимо все можливе, і я особисто також, щоб справедливість була відновлена. Дякую вам за ці відповіді. Я думаю, ви зараз підбадьорили дуже багатьох наших телеглядачів. Тимофій Милованов, міністр економічного розвитку, торгівлі та сільського господарства України, відповідав на мої питання.